Пияцтво за кермом – злочин. Адже алкоголь послаблює здатність оцінювати ситуацію на дорозі. Про це знає більшість водіїв. Втім, вже за цей рік складено 50 адмінпротоколів за водіння у нетверезому стані. За словами поліцейських, прикра ситуація сталася і сьогодні. Близько 8-ї години ранку, патрулюючи вулицю Великотирнівську, екіпаж патрульної поліції зупинив за порушення правил дорожнього руху автобус із пасажирами. Помітили, що в нього є технічна несправність, за це він і був зупинений. Спілкуючись з водієм цього транспортного засобу, інспектори помітили в нього ознаки алкогольного сп'яніння, тому було прийнято рішення про негайне, скажімо так, висадження пасажирів на, він якраз був поблизу зупинки, і вже освідування водія, результат огляду на стан сп'яніння виявився позитивним. Цей водій працює на 21-му маршруті кільцевого автобуса, який належить ТОВ «Люкс Полтава 2009». Співвласник цієї фірми та голова Асоціації перевізників області Юрій Лупаєнко інформацію копів заперечує. Каже, водій був тверезий. Це підтверджує висновок з наркодиспансеру. Висновок огляду – сп'яніння не виявлено. Так як він був тверезий і проходив передрейсовий медичний контроль, і був впевнений, що він тверезий, він сказав, ну давайте будемо перевірятись на цей драгер. Перевірили вони на драгер, не знаю, наскільки він там цей драгер опробований і таке інше. Він показав 0,22, при допустимому 0,2, ну, водій каже, я не згоден з цим, я хочу пройти ці випробування в медичному закладі. На що йому поліцейський відмовив? Тепер сторони вирішуватимуть конфлікт у суді. Юлія Хаврель, Павло Бардеш, телеканал «Центральний».